Павутиння азарту у Дніпропетровську. У районі Березинського ринку викрили підпільний зал ігрових автоматів. Дивина в тому, що у міліції про нього буцімто не знали. І на запити відповідали, функціонуючого грального закладу не встановили. Чи насправді це так, знає Ольга Сидоренко. Підпільні ігрові заклади на Березинському ринку знайти нескладно. Увечері працюють тільки вони. Хоча заборона на цей бізнес діє ще з 2009 року. Здравствуйте. Ви тут працюєте? Так. А ви знаєте, що ви завершуєте головне преступлення? Жінка, що обслуговує гральний зал, мовчки відвертається. Охоронець викликає телефоном керівництво. Як ваше ім'я? Царьов Олег Анатолійович. А ваше як ім'я? Анатолійович. Прямо посеред зали пропонують заплющити очі на злочин. Давайте ми з вами договоримося, що ви уйдете. Ми з вами договоримося, зв'яжемося і всім буде добре. Мабуть, домовлятися невідомим власникам доводиться не вперше. Адже Олег Царьов декілька разів направляв до міліції та прокуратури запити із переліком адрес, де працюють незаконні ігрові зали. Навіть відповідь отримав про порушення кримінального провадження. За усіма адресами, окрім цієї. Для нас дуже важливо, щоб те обладнання, яке ви бачили, щоб його засняли працюючим. Тому що в подальшому дуже багато видають, роблять вид, договорюються з міліцією, що насправді це просто коробки, що там внутрі нічого немає, що воно не працююче. Далі виклик міліції. Поки правоохоронці їхали, працівники грального закладу намагалися вимкнути обладнання та втекти. Наряд міліції прийняти ключ відмовився. Нардепу довелося стерегти заклад до прибуття міліцейського керівництва, яке підтвердило, що зал дійсно працював. Так, оборудовання робоче. На даний момент в указаному приміщенні проводяться слідчі дії, слідчо-оперативна група з ними та оборудовання. Правоохоронцям передали відразу кілька адрес підпільних закладів, що працюють на Березинському ринку і проспекті імені газети «Правда». Олег Царьов заявив, що він домагатиметься позбавлення Дніпропетровська нелегального грального бізнесу. Ольга Сидоренко, Валерій Галушка. Деталі.